Наша мета сьогодні – ознайомити вас з діяльністю нашого проєкту, який називається «Підтримка родин переселенців у місті Чернівці-2». Це друга ініціатива, яка впроваджується за підтримки нашого донора і давнього партнера австрійської організації «Фольксгілфе Солідарітет» та австрійського міністерства соціального захисту Республіки Австрія. Основна ідея проєкту в тому, щоб надати підтримку родинам переселенців з Південно-Східної України, які переїхали до міста Чернівці і обрали нашу громаду для проживання. Ми і наші донори розуміємо складність тих обставин, в яких опинилися ці родини, ці люди, і розуміємо, що їм потрібна допомога, і передусім допомога щодо вирішення питання з житлом. Тому основна діяльність, основна мета нашого проєкту – це надання фінансової підтримки для оренди житла для цих родин. Проєкт триває 9 місяців. Фінансову підтримку ми надаємо щомісяця. Перші 3 місяці вона в обсязі 3570 гривень. Наступні 3 місяці ця сума буде зменшена на 25%. І останні 3 місяці проєкту вона ще раз зменшується. Таке зменшення викликано тим, що наш донор, і ми також вважаємо, що родина за цей час повинні самостійно адаптуватися у громаді, повинні вирішити свої питання з працевлаштуванням і знайти можливості стабільного доходу, тобто їм вже не буде потрібна ця підтримка після завершення проєкту. Ми зі свого боку усіх зусиль до цього будемо докладати. Окрім фінансової підтримки, у нас в проєкті також є підтримка продуктовими наборами для кожної родини, а також є тренінги, соціальні тренінги, психологічні тренінги, допомога у фінансовому плануванні доходу родин і інші заходи, які, ми сподіваємось, будуть корисними і цікавими для наших родин. Пріоритет надається родинам, де мати або батько самостійно виховують дітей, тобто неповні родини, також родини, де є діти з хворобами і також родини, наприклад, де родина очікує на поповнення народження дитини. Ну і, звичайно, дивилися на ситуацію з працевлаштуванням, тобто хтось з батьків має бути непрацевлаштований для того, щоб родина вважалася такою, щоб вона могла брати участь в проєкті. К цій програмі ми підсоєдинились дуже случайно. Нас, грубо говоря, нас знайшли. Вот. Не знаю, кто это сделал. Большое спасибо. И большое спасибо непосредственно самому проекту и этому объединению. Деньги очень вовремя поступили, потому что на то время, ну, как бы, кто имеет шестерых детей или больше, тот может понять, с какими условиями, с какой, как бы сказать, ну, тяжелое, скажем так, с некоторыми проблемами мы сталкиваемся. Поэтому эти деньги не лишние оказались. Я сама с 4 детьми. То есть тяжело платить и квартиру, и детей тоже смотреть. Вот, поэтому очень рада, что взяли второй раз в проект в этот. То есть я уже второй раз в этом проекте. И эта помощь, ну, очень помогает. То есть когда мы сюда приехали, допустим, ну, мы выезжали оттуда в таких экстренной ситуации, ну, то есть под бомбежкой и всем этим самым, то есть и без денег в основном мы сюда приехали, денег не было. То есть еще 2 месяца мы ждали, пока мое дело оттуда придет тоже на детские деньги. То есть эта помощь очень помогла, потому что волонтеры и помощь, и... а так не знаю, где бы мы жили просто. Ну.